Це була львівська візитка, а тепер візитка від команди КВН «Збірна міста Кременчуг». Красавчики, поехали! Друзья, все вы были детьми. Итак, представьте, обычная ситуация в Кременчугском дворе. Парень купил себе новый велосипед. Ну что ты как? Ой, смотри! Серит! Что, велик новый? Слышь, так смотри, это... супер! Так это, походу, орленок! Орленок! И с багажником сзади! Слышь, Серега, отдай прокачусь! Не, он новый! Че, ты жлоб? Не, он новый! Мама! Друзья, а следующую ситуацию поймут только те люди, которые побывали в браке. Дорогой, мы уже год вместе, ты совсем ко мне не мать. Я хочу новую шубу, новую юбку, новое платье, новую помаду. Хочу дачу большую с бассейном. Купи мне дачу, пожалуйста, очень хочу. А недавно к нам в Кременчуг приезжал чешский лунопарк. И давайте посмотрим, что же там происходило. Так, значит, сынуля... Сынуля, значит, папка пойдет с дядей Толей сладкой ваты поест. Значит, поест сладкой ваты, оставляю тебя здесь. Но чтоб папка не потратил все на сладкую вату, держи тебе 300 гривен. Я скоро. Мальчик, ты первый раз в лунопарке? Тебе нереально повезло! Слушай, значит так... Чешское колесо обозрения. Хочешь покататься? Хочешь? Давай, 50 гривен. 50 гривен, давай, давай. Чешское колесо обозрения. Ах, какой красивый город. Понравилось? Понравилось? Хочешь еще? Значит так, давай, чешское 3D кино. Хочешь? Давай, на, одевай очки. Давай, 50 гривен. Давай, давай, сюда, 50 гривен. Давай, чешское 3D кино. Давай, значит. Понравилось? Понравилось? Хочешь еще? А что тебя жмет так, если... Может, в туалет хочешь? Ну, давай, поворачивайся, я тебя прикрою. Поворачивайся. Поворачивайся, я тебе говорю, чешская милиция. Ай-яй-яй, нехорошо, не в положенном месте. Плати штраф 50 гривен. Давай, плати. Слушай, хочешь еще покататься? Специально для тебя. Чешская комната страха. Хочешь? Ну, давай, поворачивайся. Разворачивайся. Ба! Чешская милиция. Ай-яй-яй-яй, не в положенном месте. Давай штраф 50 гривен. Может, мороженого хочешь? Ну, давай 50 гривен. Сынуля, папа наелся сладкой ваты. Пойдем за мороженым. Пойдем, пойдем. Друзья, Кременчуг еще и самый несправедливый город. Ну, подумайте сами. Мама моей девушки работает в единственной круглосуточной аптеке города. Здравствуйте. Привет, Ольга Петровна. Сереженька, привет. Вы сегодня в ночь? Ну, как видишь. Я смотрю. Вот, собственно, я... Мне неудобно сказать, просто ну, мне что, нужно... Ну что, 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 говори ну, уже, давай. Нужно... Ну, ну, давай. Витаминки. Что? Сережа, ну какие витаминки? Я уже взрослая женщина, сама была молодой. Ну, давай, что тебе нужно? Говори. Витаминки. Сережа, ну что такое? Ты взрослый человек, Оля взрослый человек, уже встречаетесь полтора года. Я здесь в ночную, Оля там дома одна. Тебе нужно? Витаминки. Знаешь что, что тебе нужно? Быстро говори. Тест на беременность. Ах так, а ты, а я-то думаю, что ты два месяца за аскорбинкой бегал. Я стеснялся. Стеснялся, а ты нормальный. Друзья, друзья,
А в Кременчуге самая необыкновенная ситуация – обычное дело. Итак, обычная ситуация в кременчугском магазине. Здравствуйте, а можно? Подожди. Я сама. Значит, водочку. Колбаску. Ну что ж ты, дурачок, я уберу и сигарет. Уинстон. А почему вы такая добрая? Да просто вы вчера кредитную карточку забыли. Вот, возьмите. Так может, я вас отблагодарю? Не надо. Я уже сама себя отблагодарила. Там пин-код был. Друзья. Вот вы говорите, Кременчуг. А сами там ни разу не были. Приезжайте к нам в Кременчуг. У нас хорошо. Вечно молодой. Вечно пьяный. Ну що ж, ось і завершився перший конкурс. Перший конкурс другої гри 1/8 фіналу Міжнаціональної ліги КВН Європа, сезон 2011. І я з великою приємністю запрошую на цю сцену команди-учасниці. Ну що ж, шановні друзі, тепер надійшов час виступу ще однієї нашої команди. Будь ласка, оцінки команд за їх виступи у візитці у порядку, власне, виступів. Хліба і зрелищ, їх оцінки. 4, 4, 4, 4, 4, 4, 3. Збірна СНАУ, місто Суми. 4, 3, 3, 4, 4, 3, 3. Отдыхаем вместе, Хмельницкий. 5, 5, 5, 5, 5, 5, 4. Збірна Національного університету культури, Київ. 4, 3, 4, 4, 4, 4, 3. Набла, Львів. 5, 3, 5, 5, 5, 5, 4. І Кременчуг, збірна міста Кременчуг. 4, 4, 4, 4, 4, 3. Дякуємо нашому журі. Тепер надійшла та мить, коли ми маємо змогу довідатись середні бали команд за перший конкурс. Конкурс «Візитка». Будь ласка, слово почесному голові громадської організації КВН Рівенщини Віталію Ліпському. Отже, за візитку збірна СНАУ Суми має 3,4 бала, збірна університету культури – 3,8 бала, команда «Хліба і зрелищ» та збірна Кременчука – по 4 бали рівно. Набла Львів 4,8 бала. Отдихаю в місті Хмельницький 5 балів рівно. Ну що ж, шановне товариство, чудово, і ми переходимо до наступного конкурсу. Біатлон. Запрошуємо учасників стрільців. І розпочинати буде збірна факультетів культури Київ. Вологі серветки «Укрзалізниця», дома надо митися «Укрзалізниця». По традиції на Євро-2012 в Польщі і Україну зборна Германії поїде на танках і мотоциклах. Поплавський, щоб його хоч хто-небудь слушав, записав свій новий альбом з морською ракушкою. Тільки 10 грам ЛСД добавлені в кутю роблять зі святого вечора святий тиждень.
Іноді хочеться зайнятися коханням з акробаткою, а потім думаю, Саша, нафіг цей цирк? Набло. Представники Єврокомісії, які перевіряли стадіон у Львові до Євро-2012, не втрималися і самі стали допомагати будівельникам мішати розтвор і заливати стяжку. Баба Параня так сильно кляла гуси, що залізли в її город, що корова, яка паслася за 20 метрів від гусей, теж здохла. Кременчук. Честный школьник, отпросившийся на минутку во время урока, прибежал ровно через минуту, нос с опущенными штанами. Ровно Опэлэнерго, выключая электроэнергию, повышает рождаемость. Ну, скажем так, це факт, а... Хлеба и зрелищ. Многие малолетки утверждают, что охранники в ночных клубах сделаны из латекса. Спросите, почему детей не пропускают? На Киевском вокзале бомж проходил мимо группы Quest Pistols и нечаянно стал их участником. Боротьбу будет вступать 6 команд на сцене. Ви бути повинні 2 команди. Прошу. Ми дякуємо команді збірна СНАУ і дякуємо команді збірна Кременчука. Спасибо. Команди КВН збірна СНАУ, Суми та збірна Кременчука залишають все, маючи в своєму активі по 0,2 бали. Ну що ж, ми продовжуємо. Знову у тій же черговості розпочинатимуть кияни. Прошу. Кот Рината Ахметова выкупил контрольный пакет акций компании «Вискас». Будь ласка, далі. Подушка безпеки, яка відкрилася в ДАО «Матіс», розірвала його нафіг. Для популяризації української армії тепер можна вибирати, за кого служити. Ельфи, маги, орки. Будь ласка. 1256 року Данило Галицький заснував Львів. З цього часу місто почало розвиватися шаленими темпами, розбудовуватися та невдовзі стало культурним та мистецьким центром Європи. Так тривало до 1715 року, поки львівські монахи не зварили перше пиво. Українське сільське господарство тримається на трьох китах. Якось воно буде, тося зробе, і, може, дасть Бог, зима буде рання. Уборщиця програми «Жди мене» моїть пол слізами. Маршрутчик «Жлоб» возит с собой 2 удостоверения и личного ветерана труда. Ну, теперь мы ожидаем долю 0,4 балла або... Збірна Університету культури Київ. Ми дякуємо збірні Університету культури з активом 0,4 балла. Продовжуємо далі. Будь ласка, віддихаємо місце. А хлопчик, який запускав повітряного змія, співав такий сильний вітер, що відвідав своїх родичів в Житомирі. Вчора на перехресті хамер в'їхав у москвіч, удар був такий сильний, що москвіч скрився з місця преступлення. В Україні створили комп'ютерну гру максимально наближену до реальних умов. Для того, щоб побудувати будівлю, треба не тільки 1000 дерева, 1000 каміння і 1000 золота, але і 2000 довідок і 5000 золота на хабарі. В далекі часи, коли ще не було комп'ютерів, люди давали один одному безпідставні обіцянки, вигадували і брехали прямо в очі. «Укргідромецен. Традиції збереження часом».
Дмитриевна. Сын филолога пошел по хлеб, а нужно было за хлебом. Студент Матвей так увлекся списыванием контрольной работы, что в конце написал список использования литературы. Дякуємо команді «Хліба і зрелищ» Рівне. «Хліба і зрелищ» залишає сцену, маючи у своєму активі 0,6 бали. Прошу, будь ласка, Хмельницький. Молдавію включили в Євросоюз, поржали і виключили з ЄС. У Львові. У Львові вчителька російської мови пише субтитри українською на дошці. Тепер львівське Алаверди. Невеличке уточнення, у Львові немає вчителів російської мови. Ну, принаймні вже. Поїхали. Нещодавно у Львові відбувався фестиваль пива. За один день випили 300 ящиків коньяку, 750 ящиків горілки і 473 ящики вина. А фестиваль пива розпочався вже наступного ранку. В Україні випустили свій аналог американської ляльки Барбі. Вона називається Маруся. В комплект входять її друг Петро, 2 гектари поля, літня кухня, труйка для жуків і чупакабра. Я не знаю, яким буде рішення журі, але, по-моєму, відповідь була достойна. З вашого дозволу ще штрафне коло. Нагадую всім, штрафне коло то є один постріл. Новость века! Одеса не буде приймати Євро-2012. Так євреїв в історії ще ніхто не кидав. Спонсор нашого біатлону – самогонка Баби Мокрини. Самогонка Баби Мокрини. Посидимо як боги, полежимо як свині. Ну, в крайньому випадку з... Одноголосним рішенням журі Набла Львів і Одихає в місті Хмельницький отримують по одному балу. Шановне товариство, а я нагадую всім, що на Україні давні традиції суддівства. І з давніх давен суддям закон не писаний. Передаю слово голові нашої лічильної комісії. Прошу. Отже, збірна Кременчука та збірна СНАУ Суми отримали за біатлон по 0,2 бала. Збірна університету культури 0,4 бала. Хліба і зрелище Рівне 0,6 бала. Віддихаємо в місті Хмельницький та Набла Львів по 1 балу. У підсумку. Збірна СНАУ має 3,6 бала. Збірна Кременчука та збірна університету культури Київ по 4,2 бала. Хліба і зрелищ Рівне 4,6 бала. Набла Львів 5,8 бала. Віддихаємо в місті Хмельницький 6 балів рівно. Ну що ж, шановні друзі, наступним конкурсом буде конкурс фрістайл. Фрістайл, нагадую всім, саме значення вільний стиль. Отже, зараз кожна з команд має змогу запропонувати свій вільний погляд на задану тему, на тему виступу у Лізі КВН Європа. Першою пропонувати свій погляд буде збірна СНАУ Суми.
Тенденции очень важны в нашем мире. Вот и в сумском Макдональдсе появились новые услуги. Здравствуйте. У меня вчера шуба порвалась, ноготь накладной сломался, квартиру мою затопили, муж меня бросил и любовник бросил. Все? Да. С вас 50 гривен. Спасибо. Свободные уши. Они есть в каждом кино. Они киноляпы. Ну вот и настало твое совершеннолетие, Нео. И тебе предстоит сложный выбор. Выбирай, синенькая или красненькая. А, Морфеус, а если я выбираю красненькую, то я выбираю суровые реалии жизни, да? Бери синенькую, синенькими проще. Я определился, я беру синенькую, да? Старше них только динозавры. Телепередача «Что, где, когда». Виталий Козловский интересуется, почему в интернете не качают его бесплатные фонограммы? Внимание, черный ящик! Во-первых, это не ящик, это пакет. Во-вторых, ты уже третий день пропадаешь на работе. Мусор вынеси! Чтобы стать бизнесменом, нужно всего лишь получить среднее образование. А чтобы стать лучшим маршрутчиком, нужно пройти жесткий фейс-контроль. Здравствуйте. Здравствуйте. Можно? Давайте вначале посмотрим ваш аттестат. Химия 2, физика 2, ДПЮ 10. Отлично. Проходите, вы подходите нам. Там отвертка. Ага. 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 Отлично, с людьми общий язык находите. Скажите, а если вы поворачиваете направо, какой поворотник будете включать? Конечно же, левый. Правильно, у каждого маршрутчика должна быть своя загадка. Какой самый главный атрибут в кабине водителя? Делаю маленькую подсказку. Собачка, собачка на бардачке. Нет, карандаш. Чтобы кассеты перематывать, это нужно знать, стыдно. А как вы скажете пассажирам, что мест нет? Извините, но маршрутка переполнена. Вот все вы так говорите. Извините, маршрутка переполнена. А люди над этой фразой работают всю жизнь. Говорят это с эмоциями, с любовью. Скажи это правильно. Куди прешь, местов нема. Да, вы нам подходите. Команда КВН, сборная СНАУ Сумы. Мы вас любим. Був виступ у вільному стилі наших гостей з міста Суми, збірна СНАУ. А тепер місцевий варіант. Хлеба і зрелищ, місто Рівне. Ну що ж, і знову здравствуйте. Вас приветствует команда КВН «Хлеба і зрелищ». І ми починаємо наш фристайл. О, привіт, пацани. Чё ты постоянно опаздываешь? Ребята, это какое-то издевательство. Издевательство? Это когда ты разошёлся со своей девушкой, она тебе через 3 месяца песню ВКонтакте бросает. Да ты просто невыносим. Невыносим фортепиано на 10-й этаж. Да что ты здесь позорище устраиваешь? Позорище? Это когда ты одеваешь вещи сестры, а она домой с друзьями возвращается. Да ты уже меня задолбал, пошли, я с тобой разберусь. Ну идёт, что ты? А пока Паша разбирается с Андреем, Коля споет песню про студента с провинции. Передачу я привез, эту сумку я донес, он повез.
Друзья, ровенские роддомы славятся особенными криками под их окнами. Давайте посмотрим, как это все происходит. Зина! Зина! Зинулечка! Ну ты и сволочь! Я здесь рожаю, а ты напился! Зина, а ребенок хоть мой? Нет, блин, от Пал Палыча! О, Пал Палыч. Алло, Пал Палыч, привет! Здорово! Чё делаешь? Да, так, смотрю футбол. Ну ты сволочь, Пал Палыч! У тебя тут баба рожает, а ты футбол смотрю, футбол смотрю! Звезда X-фактора Сергей Соседов всегда и на все имеет свое мнение. Смотрим! Ну что это у тебя за физиономия? Что на тебе вообще одето? Что это за неуклюжие штанишки и вообще старенькая какая-то рубашечка? Где отдача? Ну, давай, давай, повтори. Свободная касса. Ну нет, ну бездарность! Ну давай свой Биг Мак и свою колу, ладно, давай! Друзья, мы продолжаем. Представьте, Крым, вечер, бабушка укладывает внука спать. Ну что ж, внучок, сейчас бабушка расскажет тебе сказку. И шла как-то красная шапочка к бабушке с пирожками, а навстречу ей волк. И тут как выскочит пирожок, и сожрала булка волка, и стали пирожки с мясом. А потом он пошел к дедушке и к бабушке и съел колобка, снес золотое яйцо и сожрал 40 разбойников. И тебя сожрет, если ты не принесешь похавать что-нибудь бабушке. Бабушка, у тебя что, старческий маразм? Нет, это молодежный. Казанчи! С вами была команда КВН «Хлеба и зрелищ». Мы печем булочки. You make me wanna die.